Одеський авіаремонтний завод планує опанувати випуск гелікоптерів. Йдеться про ліцензійний випуск легендарного американського гелікоптеру «Ірокез», відомого ще за часів війни у В'єтнамі. Як тільки завод отримає ліцензію, то випускатиме моделі у транспортній та бойовій модифікації, кажуть в «Укроборонпромі». Я, чесно кажучи, поставив завдання, щоб до річниці незалежності, до 30-річчя, ми отримали вже результати реалізації такого проєкту. Це дасть можливість збільшити кількість робочих місць, завантажити роботою тих працівників, які зараз працюють на заводі. «Ірокез» почали виробляти ще у 1959 році. Зараз у світі нараховується більше 16 тисяч його різноманітних модифікацій. Чому обрали саме «Ірокез» і яка думка щодо цього у потенційного замовника Міноборони, поки невідомо. Зараз завод працює над замовленнями для вітчизняних повітряних сил та Грузії. Для них відремонтували майже 30 двигунів для штурмовиків Су-25. «Укроборонпром» намагатиметься збільшити це замовлення, а поки домовляється з керівництвом Одеського політеху про відкриття спеціальностей для авіабудування. Середній вік конструкторів на наших підприємствах близько 60 років. І нам дуже потрібно зараз виховати нову генерацію конструкторів, які в майбутньому стануть Корольовими, Антоновими або, можливо, Ілоними Масками на підприємствах оборонно-промислового комплексу України. За дорученням президента, у столичних вишах та університетах інших міст повинні з'явитися інженерні спеціальності, уточнив чиновник. Також гендиректор «Укроборонпрому» заявив, що на міжнародній виставці «Айдекс» Абу-Дабі наші підприємства підписали низку контрактів, зокрема на ремонт танкових двигунів для пакистанських Т-80УТ на 85 мільйонів доларів.